Ну, як наслідок, що ми отримали? Оця таблиця лінійних апроксимацій, вона визначає спроможність підстановки протидіяти методу лінійного криптоаналізу. Наскільки координатні функції цієї підстановки, лінійні комбінації координатних функцій, є далекими від афінних. Ну, ми отримаємо, що два ПО, це і мінус один квадраті. От той вираз в рахі. Якщо у вас є будь-яка підстановка S, з ВТ, то для неї така таблиця лінійних апроксимацій будується, як правило, для дослідження її властивості лінійних. Ось тут вектори альфа з ВТ, ось тут вектори бета, зможемо вектори вікові вектори, а на перетині альфа та бета. Ось такі елементи, які іноді так позначаються. LS. І цей LS це є не що інше, як за означення. 2 в мінус Т сума мінус 1 степені альфа х плюс бета С від х. Та сума х з бт квадрат. Отут функція сіт вже не застосовується, але альфа х, розуміється, не як добуток елементів поля, а як скалярний добуток векторів на цьому полі. Що, значить, вірно, якщо записати альфа та х, то дуальна база. От для будь-якої підстановки, яка використовується там у схемі шифрування, потоковому шифру чи блоковому шифру, для блокових цілей, найбільш розповсюджений такий випадок, можна побудувати заздалегідь таку таблицю. І відомі значення максимальних елементів таблиць лінійних апроксимацій. Ну, наприклад, для підстановок, що використовуються в логарифмі АГС чи в логарифмі КВ. Тобто, як правило, вже ці числа, можна обчислити заздалегідь і зберігати їх в пам'яті. І тоді користуватися такою формулою буде достатньо зручно і швидко.
Тобто, дивіться, чому саме в квадрат, то теж зручно до квадрату підносити вираз такий. Нас цікавить не стільки фактично значення, да? Рухівності, того, що це є рівня нулю. Скільки нас цікавить те, наскільки ця ймовірність відхиляється від однієї до другої. Да? Тобто, можна вже так записати. Зрозуміло, да, що вони співпадають просто. Вони співпадають, так? Да? Відхилення значення ймовірності від однієї до другої. Ну, або 2 p мінус 1, так? Замовленим, яким є. Великим числом чи невеликим, так? Чим менше це значення, чим воно менше, тим ближче є розподіл випадкової величини до рівноймовірного розподілу множині 0,1. І ці елементи теж є невід'ємними числами у квадратах саме. Без квадратів вони не мають такого, ну, так мовити, змістовного сенсу. А у квадратах, значить, більш змістовним є сенс цих елементів. Чим менше їх значення, да, тим далі буде, да, знаходитися. От така була функція ПТС від Х. От може не Х. Ну далі. Важко помітити зазначити, так, що у таблиці лінійних апроксимацій перший рядок і перший ступець – це все однакові. І від підстановки взагалі не залежать. Ну, підставте сюди альфа і бета, так, що дорівнюють нулю. Так, це буде одиниця. Намовно сума буде одиницею. Якщо альфа є нулем, а бета ні, да, то така сума буде нулю дорівнювати, оскільки лінійна функція є зрівноважена. І лінійна комбінація координатних функцій підстановки будь-якої теж є зрівноважена. Нас цікавить можливість отримання верхньої оцінки цього параметру. Для того, щоб показувати його вальність, наскільки є малий можна. Чим він, значить, маліше, да? Чим він менше цей параметр, да? Тим ближче розподіл до рівноймовірного, і тим краще, в принципі, буде шифр з погляду стійкості до атаки, яку ми розглядаємо. Да? Дивіться, обґрунтування стійкості відносно атак, да? Пов'язано, звичайно, з отриманням верхніх меж, верхніх оцінок от таких параметрів обґрунтування. Щоб показати, що атака буде складною, да? Ну, показують, як правило, що певний розподіл ймовірності буде дуже близьким до ймовірності. Щоб навпаки показати, що атака буде дієвою, да? Показують, що розподіл є достатньо далекий, да? Від ймовірного розподілу. І тоді отримують нижні межі таких значень. Да? Ну, верхні межі отримувати в певному сенсі простіше, та технічно простіше. Да. Давайте позначимо символом A-макс, максимальне значення оцих LSI. За всіма і та альфа і бета, що не є нульовим, що не є нульовим учасник. Ну, тобто, кожен такий параметр, так, у допутку, оцінимо зверху просто його максимальним значенням за всіма векторами, так? Ну, тільки, щоб це максимальне значення одиницею не було, воно не несе жодної інформації. Це максимальне значення, яке отримується при альфа і, так, що дорівнює бета і, що дорівнює нулю.
І тоді можна записати ось таку форму цікаву. М-макс, степені. А що буде в показній кусті? Кількість таких і від одиниці ТП, що альфа і лимит, да? Та бета і теж буде. Якщо альфа і бета і нулі, то тут одиниця стоїть, да? І, значить, одиниці можна здобутку повикидати заздалегідь, там вони нас не цікавлять. Їх не треба оцінювати зверху. Тобто треба в добутку тому залишити лише ці співмножники, для яких альфа і та бета і одночасно не є нульовими. Ну і значить, максимальне значення в степені, що даємо кількості таких співмножників для верхньої оцінки. Наша єдиність. Можна кількість таких векторів, або кількість таких значень і оцінити. Ну зараз знизу, да? Щоб отримати нарешті зручну верхню оцінку цієї ймовірності. От дивіться, та давайте, значить, нагадаємо значення. Да, за всіма X F два в степені T в степені P, да, без нуля. Так, пам'ятаєте такі параметри? Для матриці T, над полем, два в степені Т елементів. Да? Значить, позначимо число галуження, да, так зване, або те, що в них називається бранч рамка. Число галуження матриці Т. Ой, тут, значить, плюс звичайний. Не пулов, а звичайний, так? І при чому, значить, от ВТ від Х для Х зазначеного, та вага – це кількість компонентів вектора Х, що відмінні від одиниці, що відмінні від нуля, Тобто для будь-якого вектора з координатами x1, xp, де координати вибираються з поля скінченного порядку 2 в степені 3, да? Вага вектора, от така вага, визначається просто як число нульових його компонентів. Тобто число це не цвіковий вектор, а вектор на пол, число нульових компонентів. Якщо є матриця де на пол, та є два степені Т, значить, то число залуження матриці Д, або бранч там параметр, визначається ось таким чином, як зазначено. Як зазначено. От дивіться, у нас є два вектори, альфа і бета, які ось таким чином пов'язані, да, матрицею Д. Да, чи можемо ми якось от
потужності множини через це число галуження матриці, де виразити. Якщо альфа і, наприклад, нуль, да, а бета і ні, да, то все буде нуль. Саме елемент таблиці лінійних апроксимацій буде нуль обертатися. В тому випадку, коли один з аргументів є нулем, а інший не є нулем. Да? А інший нулем, не є нулем. От з того, що вектори альфа і бета так пов'язано, да? А також з цього зауважено, да, що роль таблиці лінійних апроксимацій нуль обертається, коли тільки один аргумент, да, є нулем. Що випливає? Якщо множина і да, не співпадає, потужність цієї. Бо те, де альфа,
там все такое. Ну, от же, ми що маємо? Що два числа є, да, які є однакові, а їх сума обмежена знизу символом БД, виразом БД. Вісима глава, якщо дитя альфа. Ну, плюс матеріт. Де альфа. Далі просто два матеріт альфа. Більше водоємня в БРП. А от ця потужність. Просто матеріт альфа, так? В такому випадку, коли межини позначені тут праворуч, то вкладаємо. Там де альфа і не буде, там БТ і не буде автоматично, там в цьому, і навпаки. Ну і все. І цей матеріт альфа не більше, ніж, або точніше, більше, або за рівня, так? БТ розділити пополам, ну оскільки воно ціле число, то можна першу цілу частину. Все, нарешті отримуємо кінцеву оцінку. Нарешті отримуємо кінцеву оцінку. Lmax степінь B від T пополам верхню цілу частину. Тобто ось ми з вами довели, що квадрат відхилення подвійної ймовірності того, що це є нуля, тобто на вас потрібно, так, до одиниці, оцінюється зверху ось таким чином. Lmax в степені верхня ціла частина від B, D, від індексу залуження матриці, де поділити на Lmax визначається за вузлами заміни безпосередньо, за їх таблицями лінійних апроксимацій. Що ж не зрозуміло? Запитання? Є запитання? Так, як ми так переходимо, якщо у нас багато показних степені більше рівня якогось числа? Чому верхня ціла? Тому що воно ціле. Число, якщо ціле число більше чогось, то воно не менше, ніж ціле верхнє число. Ну, це ця верхня ціла частина, це суттєво, в принципі, може бути. Для оцінки це може бути достатньо. Ну, все. Якщо запитання є, задавайте. У нас БД поділити на 2, воно ж менше за ВТ. Тобто ми показник степені зменшуємо. Чого в нас тоді... Ну так, Lmax – це найвищі одиниці. Lmax – це елемент таблиці апроксимації, він як визначається. 2 в мінус Т – це множити на суму. І за модулом він, ну, в сумі 2 в степені Т додатків. От дивися, Lmax, взагалі, L, властивості основні цих елементів в таблиці лінійних апроксимацій, за модулом завжди вони. Не більше одиниці. Та, якщо альфа і бета нулі, то вони дорівнюють точно одиниці ці. Да? А якщо альфа не нуль, а бета нуль, або навпаки, да? Альфа нуль, да? Ну, тобто, якщо один аргумент нульовий, а інший ні, то вони нулі. Це основні властивості такі. От основні властивості цих чисел.
Ну, ми користалися усіма особистостями тут. Да? Ми скористалися, дивіться, по-перше, да? Значить, де альфа і бета і нулі обидва, можна не враховувати одразу ці співмножники. Там не є одиниці. Там, де один альфа і нульовий, а бета і відповідний ні, або навпаки, да? Там буде нуль стояти. Да? І можна оцінку брати будь-яку. Да? Тобто взагалі не розглядати той випадок, коли альфа і бета і один з них, і тільки один є нулем, да? Не розглядати. Тому залишається єдиний випадок для отримання оцінки. Коли обидва альфа і бета і не нулі, обидва. А це означає фактично, да? Що вага альфа та вага бета співпадають. Тобто вага альфа і бета співпадають, а не навіть це число в показнику, да? Просто дорівнює осі вектора альфа. Да? А з іншого боку, з означення цього числа Галуженєва впливає, що така сума ваги однієї та іншої, да? Обмежена знизу оцінку b від t. Да? І ми оцінюємо тоді зверху вагу альфа. Що, значить, приємно і достатньо дивно, що якщо цю оцінку застосувати, наприклад, до шифру Сноудену, да, або до струмка нового національного стандарту шифрування, для якого взагалі там оцінок не було, да, коли він розроблявся, якась невідомість відносно відомих атак реляційних. Ну, тобто, атаки є, як проводити атаки. В принципі, там написано, як оцінювати стійкість, не зовсім зрозуміло, тому що багато дуже цих от цех. Да? Кожна атака гравітаційна заданого класу визначається елементом поля. Ну, пам'ятаєте, ну, що ми починали? Береться елемент поля, це F2 в степені R, да? Він множиться там. Рівняльні на цим полі, потім слід береться, да, і далі дивимося на розподіл спотворення правої частини системи бульових рівнянь, яка отримується. От для основу 2.0 це R дає мені 32. Ну і хоча б можна перебрати усі це, да, і 2 в 32 степені, прибрати і можна скористуватися усією формою. Але не дуже, ну, зручно. А для струмка взагалі я 64, і там, в принципі, нічого не перебирається. Тобто 2,64 таких це, і для кожного своя атака може бути. І як сказати, чи знайдуться ці елементи це, ну, для яких цей розподіл спотворений, буде достатньо, ну, далеким від рівноймовірного розподілу. Якщо знайдуться, так і може бути дієвим основою. Якщо нема, да, таких це. Ну, ось такі, от, така верхня оцінка, дивиться, від це вона не залежить. Не треба нічого перебирати. Да? Не будь-якого це, навіть якщо їх хто в 64 степені, справедлива ця формула. А ці параметри можна підрахувати безпосередньо за матрицею D, да, і підстановками, що використовуються. От для струмка Nmax 9 на 2 мінус 8. Відомо. У струмку використовуються підстановки, які у шифрі Калина використовуються. Один в один. Для них вже відомі значення. Nmax раніше було підраховано. А БД для струмка. Там використовується МДР-матриця, так звана. Я це слово доношу. І для неї значення параметр теж відомо було. Теж було ще при побудові шифри Калини. Вона була вибрана. Так що, ну, значення цього БД було взагалі максимально можливе для всіх матриць. Серед усіх матриць зазначеного кодеку. Ну, тобто, от, якщо підставити,
цю формулу, ці значення, отримується ну, верхня оцінка такого параметру, якої вистачає для того, щоб обґрунтувати нарешті, зрештою, стійкість шифрових строк відносно таких кредитаційних атак. Тобто, ну там є ще один етап, пов'язаний з розрахунком стійкості. Да, за цією межею розподілу спотворів, да, але ну, стандарт. Да, а от те, що не зовсім стандарт, це ніяк не розподілу спотворів. Отримати верхню межу його відхилення від рівномірного розподілу. Ну, ці міркування саме такі, як застосовуються в лінійному криптоаналізі блокових шифрів. Бо ці параметри всі зустрічаються. Ну, до речі, зараз я говорю про спрощену версію. Ми ж аналізуємо вікові версії, спрощені версії. Ми почали з того, що розглядаємо атаки на спрощені версії. Стопоті більше. Ну, ось. Це, в принципі, все. Скільки на перегляд у нас? До кінця пари чи півгодини? А? Півгодини чи до кінця пари? Ну, давайте зробимо перерву, так? Зробимо перерву.